Я люблю День Незалежності та чекаю на нього щороку, але, на жаль, сьогодні це свято затмарено війною Росії. Це справді жахлива війна, і я мала змогу переконатися в цьому, відвідавши Бучу, Ірпінь, Чернігів та інші міста, де російські війська залишали свій кривавий слід. Але українці дають хитну відсіч ворогу. Нас це надихає, і разом з нашими союзниками ми робимо все можливе, щоб допомогти вашій боротьбі. Це і зброя, і навчання, які ми забезпечуємо, і санкції, які душать російську воєнну машину, і гуманітарна допомога для повернення громад до життя. Я захоплююся стійкістю і сміливістю українців. Навіть за таких жахливих обставин вони зберігають почуття гумору та щодня народжують нові символи свого опору. Але найважливіше – це розуміння, що захищаючи свою незалежність, Україна захищає холодні цінності вільного світу – свободу та демократію. Саме тому світ об'єднався заради України. І ми будемо з вами стільки, скільки це потрібно, щоб День Незалежності став днем вашої остаточної перемоги. З Днем Незалежності! Слава Україні!